Новостворена зона відпочинку поблизу скверу Вічної Слави, що вже встигла полюбитися прилучанам, в полі зору комунальників. Від самого ранку на цій території працювала і техніка, і підсобні працівниці комунального підприємства «Послуга». Ця ділянка і раніше була у графіку робіт комунальників, але сьогодні облаштованій зоні відпочинку особлива увага. Задача номер один – підтримувати її в належному охайному стані. Тут був тротуар і був дуже занедбаний. І це дуже добре, що тут поклали тротуарну плитку у цьому парку. Також поставлені лавочки, зроблені підсвітки. А ми, комунальне підприємство «Послуга», будемо підтримувати в належному стані цю територію. Мешканці міста дуже задоволені, що тут пройшли такі великі зміни. Все робиться для того, щоб мешканцям нашого міста було зручно і комфортно відпочивати. Тож, аби відпочинок для містян був дійсно комфортним, сьогодні з 7 години ранку одразу декілька підсобних працівниць «Послуги» наводили лад на цій території. Завдання просте – звільнити ділянку від опалого листя та піску, що лишився по завершенні будівельних робіт. У нас є механізована техніка «Авант», і він має таку приспособу, як пилісос, і от для нього буде робота тут щоденно, і щоденно і ручним способом ми будемо здійснювати тут прибирання. Як зазначає майстер дільниці з санітарної очистки «Послуги» Людмила Журавська, на даному об'єкті не завжди працює така кількість робітників. Щоденно тут працює одна людина. А якщо такі державні свята, от буде визволення Прилуг 19 вересня, от ми тоді заходимо, залучаємо і механізовану техніку, і залучаємо більше людей, чоловік 10. Щоб тут все ідеально прибрати. Крім того, лишається актуальним для працівників «Послуги» прибирання своїх закріплених територій, а також контейнерних майданчиків. Відповідні роботи комунальники виконують щоденно, згідно визначених маршрутів.